77% ліжок у лікарнях області заповнені хворими на ковід. Тож відсьогодні Дніпропетровщина у червоній зоні карантину. Таке рішення спеціальної державної комісії. Із 5 показників у регіоні перевищено 3. Це завантаженість ліжок, число ушпиталених та кількість нових випадків. В обладміністрації кажуть, наразі на коронавірус офіційно хворіють 17 тисяч жителів. Тож відтепер на Дніпропетровщині під забороною робота ТРЦ, кінотеатрів, театрів, спортивних залів та басейнів. А також непродовольчих ринків. Кафе і ресторани можуть робити замовлення на виніс. Дитячі садки і початкові класи шкіл працюють, як і раніше. А старшокласники мають піти на канікули або перейти на дистанційку. Вказані обмеження не діють. Якщо 100% співробітників, організаторів та відвідувачів, учасників вказаних закладів або заходів будуть повністю імунізовані та матимуть зелений ковід-сертифікат. В області дозволяється робота банків, АЗС, ветеринарних магазинів, аптек та в цих продовольчих магазинів.